живі і живе, ми залишимося до пришестя Господнього. Не попередимо померлих, тому що сам Господь у час повішення при голосі Архангела Сурми Божої зійде з неба і мертвих. Чи ділом, чи думкою, свідомо і несвідомо, усе просте і благіє, і людинолюбний Бога, бо нема людини, яка би жила і не грішила, ти ж є один без гріха, правда Твоє, правда вічна, і Слово Твоє є істина, бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння, спочилого невинного вбієнного воїна на турі є Христе Боже наш, і Тобі ми славу посилаємо, де предвічним Твоїм Отцем. Війна не зупинилася, війна триває. Бо є категорія, що війна вже зупинилася і не починалася для когось. Але зараз є в єдності сила народу. Тому кожен із нас має задуматися над тими речами, що кожен воїн, який зараз є на лінії фронту, він ворога бачить у відкриту. Бачить перед собою, з ким він воює. Боже наш воїн. В тилу ми маємо воювати, не менше за них. Можна багато продовжувати, прикрасити словами, але той біль не можу прикрасити, що відчуває кожен із рідних, з близьких, хто знав. Сьогоднішній день, у День Соборності, ще раз наголошую, в цьому храмі за 200 років сьогодні молимося за того воїна Анатолія вже небесного. І нехай Господь кожному нам дає сили, мужності, і молимося всі за перемогу. Буде перемога, буде мир між нами. Амінь. Христос народився. Амінь.